без належної інфраструктури, дитячого майданчика і облагородженої території навколо будинку. Мешканці будинку по вулиці Мічуріна позбавлені елементарних благ цивілізації – двору у хорошому стані. Я зовсім не задоволена станом свого подвір'я, тому що тут навіть з дітками неможливо ні ходити, ні кататися, ні на різних, ні на транспортні, ніякому виді транспорту неможливо. З машиною тут взагалі катастрофа їхати, тому потрібно щось робити. Наша влада мусить на це звертати якусь увагу, тому що це просто нереально. Не можна навіть ходити на каблуках тут, абсолютно. Куди ж задоволені і куди не обращайся, вони нічого не роблять. Місцеві розповідають, що двір став просто непрохідний. Особливо критичною ситуація є під час дощу. Адже через калюжі люди не мають можливості потрапити у власний під'їзд. Йдеш, спотикаєшся, особливо, коли піде дощ. Тут калюжі стоять, спотикаєшся, мало не падаєш. В общем, звичайно, за те, щоб цю дорогу зробили, але не знали, кому звертатися тут. Має бути якесь домоуправління, якесь щось таке, щоб іменно кудись звертатися в якусь адресу. Мукачівці у відчаї, адже не знають, у якій інстанції звертатись, аби на їх двір влада нарешті звернула увагу. Такої дороги, такого тротуару, такого двора в ні одному домі нема. Так що, будь ласка, посприяйте тому. Люди приходять до мене гості з сіл, то в селах краща дорога, ніж в нашому місті Мукачево. Як розповідають мешканці багатоквартирного будинку, у подвір'ї починали проводити роботи, але їх так і не завершили. Натомість від комунальників такі залишилися сліди – купи глини та недороблені каналізаційні люки. Міняли водоканалізаційні труби, але це вже більше півтора року. Оце навіть два роки, так, навіть два роки стан от такий плачевний. Горісполком. І обіцяли, що вже все. Уже все ми у списках, у Росвигові вже давно зроблено, а тут нічого. Коли? Чекайте, чекайте. От так, чекаємо по сьогоднішній день. З початком війни мукачівці намагалися війти в положення та розуміли, що ремонтні роботи зараз не на часі. Але роботи не проводилися і раніше, стверджують місцеві. Війна там не дав тому увагу, але діло в тому, що зараз вже пішло більше року та трошки вже є таке. Результатів ніяких. Нема ніяких результатів. Поміняли каналізацію якраз перед війною. І війна, як почала, вони вже то закінчили свої роботи, щоб вже не то, і потім вже все. Ми до того не давали увагу, тому що війна то всяко, я розумію, те, що другі проблеми в Україні, але зараз вже. Люди сподіваються, що влада нарешті зверне увагу на стан двору та почне перейматися проблемами пересічних громадян. Адже належний стан подвір'я – це не забаганка мешканців, а звичайне благо, яке місцева влада зобов'язана забезпечити.